Ні, ну воно, звісно, страшно. Ну там внизу інтересно. Ми там вже були внизу, там інтересно. Але, звісно, воно страшно. Ну дуже страшно. В порівнянні з минулими роками, чи стало більше туристів, чи навпаки поменшало їх? Ну, в зв'язку з цим, що ці кастрові провалі, які знаходяться тут зовсім недалеко, вони набули, ну, те, що їхнє існування набуло великого роду. В принципі, не бояться. Концентрація туристів, як було в минулі роки, так і в цей рік, не змінилась взагалі. Кількість однакова. Якщо б салотинці боялись, то вони б уже тут і не жили. Вони ж давно звідси виїхали. Ми ж теж дивимося і телевидення, і все. Одні так інформацію дають, що тут плохо все. Ну, я вважаю, боятися тут нечого. Якщо валилася вона взагалі в іншій стороні, ну не на озерах. Озера вони не можуть валитися, тому що там нету пустоти. Валилися ці камери в шахті, понемногу рушилась. Ну, зараз вона вже заповнена водою, зараз вона вже не рушається. Все на місці стоїть, тому що вона, пустота та заповнена. І вже боятися навіть нечого.